Насправді хотів би звернути вашу увагу, що цього пленарного тижня Верховна Рада України все-таки змогла перевищити сама себе і проголосувала і підтримала низку революційних, як на мене, законів, в тому числі про вищесказаний дорожній фонд. Я вважаю, що справді у нас є величезні шанси з 2018 року отримати вже перші 50% надходжень із спецфонду, а це в тому числі акцизи за ввезені нафтопродукти, в тому числі вироблені нафтопродукти, і крім всього іншого, за рахунок тих штрафних санкцій, які будуть накладатися за тих злісних, скажімо так, вантажовізників, за рахунок вагових комплексів. Я все-таки думаю, що із 2020 року, коли 100% надійдуть на місця, і країна буде абсолютно іншою. Бо в умовах децентралізації влади можна зрозуміти і те, що дороги місцевого значення так само будуть передані на баланс органів місцевого самоврядування. Фактично, у нас тривають дебати стосовно того, що наступні 2 тижні, які ми повинні працювати на округах, була ініціатива все-таки змінити календарний план і приділити більше уваги роботи над бюджетом на 2017 рік. І я, в принципі, вважаю, і я переконаний в тому, що ми недостатньо уваги приділяємо, в тому числі на наших профільних комітетах, тим ключовим поняттям, які викликають занепокоєння і стосовно фінансування профтехосвіти, і стосовно мінімальних заробітних плат, і стосовно відновлення тих або інших галузей. Це не один закон, це пакет законопроєктів під умовною назвою «Дорожній фонд». Суть його ідеї, як я вже сказав, досить проста. Він буде наповнюватися, цей спеціальний фонд, за рахунок 3 джерел: акциз із виробленого в Україні та ввезених нафтопродуктів і автомобілів. Крім всього іншого, це ввізне мито на нафтопродукти і автомобілі, а також штрафи за порушення вагових норм. 50% від запрацюючого дорожнього фонду надійдуть уже у 2018 році, в 2019 – 75% і в 2020 році – 100%. Крім всього іншого, хотів би сказати про ту кількість доріг, яка буде передана на місця. Сьогодні на балансі Укравтодору, по суті, є 120 тисяч кілометрів доріг, з яких до 2020 року, я думаю, залишиться 1050. А решта, тобто 70 тисяч кілометрів доріг, перейдуть на баланс органів місцевого самоврядування. Але не на рахунок фінансування з місцевих бюджетів, а з цього спецфонду органи місцевого самоврядування отримують 35%. А це досить будуть великі кошти. І я думаю, що кожен голова обласної ради, кожен мер, кожен голова районної ради зможе безпосередньо приймати рішення у відновленні, в ремонті або в поточних якихось інших діях відносно своїх шляхів.